Нет, комментарий не даю никаких. Нагадаємо про те, що перевірка проводилась з порушеннями, заявив начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак під час сесійного засідання обласної ради 10 квітня. Водночас отримано інформацію, що медичний персонал вказаних лікувальних закладів допускає грубі порушення при відборі біологічного матеріалу у осіб, в яких є підозри на захворювання коронавірусної інфекції. Зокрема, медичні працівники використовують нестандартизовані пробірки замість пробірок Епіфендор 1,5 та неякісну хімічну речовину, яка не відповідає визначеним нормам та стандартам, в якій зберігається відібраний біоматеріал. За наявними даними, вказана хімічна речовина виробляється в Миколаївському лабораторному центрі МОЗ України. Враховуючи викладене, можна вважати, що всі проведені результати досліджень можуть не відповідати дійсності. Письмової заяви не було. Так, 11 квітня під час брифінгу облдержадміністрації прокоментував виконуючий обов'язки головного санлікаря Миколаївської області Володимир Клочко. Ми вчора збирали комісію через цю заяву, хоча письмової заяви не було. Оксана Іванівна, Павло Васильович, інфекціоністка Світлана Федорова брала участь. І до 11-ї ночі ми уточнювали всі моменти. Щодо заяви, це все неправда. Сьогодні заступник Ляшка Віктора Кириловича Черненко Людмила Миколаївна, ознайомившись зі всіма нашими питаннями протокольними, вона підтвердила мені, що ми працюємо вірно, буферним розчином. Не треба казати якась речовина. Вона спеціально приготована роками, десятиліттями. Спеціальний розчин для проведення досліджень на всі вірусні захворювання. Заява виникла ні звідки і безпідставна. Це все неправда. Ми підготували інформаційний запит до начальника управління СБУ Віталія Герсака, зокрема, чи відкрите кримінальне провадження щодо службової недбалості уповноважених осіб, які здійснюють перевірку на коронавірусну інфекцію. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.